наш герой, який сьогодні віддав своє життя, загинув, захищаючи нашу країну. Ми знаємо день, як це сталося. Це було в понеділок. Він поїхав на завдання, на якому він насправді не мав бути, але поїхав для того, щоб витягнути своїх побратимів з поранень, які вони мали. І саме врятувавши життя своїх побратимів, заплатив ціною власного життя. Нам боляче від того. Але це підтверджується слово Біблії, яка говорить про те, що немає більшої любові на ту, коли хто віддав би життя за друзів своїх. Читаючи Боже Слово, ми знаходимо відповідь в ньому такі слова. Біблія говорить так: так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Біблія говорить про те, що Бог віддав саме цінне, що в нього було, свого єдиного Сина, якого було вбито. Причина смерті Ісуса Христа була в тому, що гріх людей розіп'яв його. Причина була в тому, що ми всі приречені. Біблія говорить, що заплата за гріх – смерть. Кожен з нас має цей порок гріха в своєму житті. І комусь потрібно було заплатити ціну. І це був Ісус Христос, який заплатив ціну своїм життям. Щось подібне сьогодні ми переживаємо, бачимо, коли Вадим віддав своє життя для того, щоб ми живі цінували тим, що ми маємо. Те, що ми бачимо сьогодні схід сонця, те, що ми прокинули сьогодні в своїх домівках, те, що ми сьогодні мали можливість, щоб поїсти на своїй кухні, те, що в нас немає тут окупації, те, що в нас немає тут непотрібного російського світу, ми завдячимо нашим воїнам. Вони кладуть ціну свого життя. Тому сьогодні Вадим на свій день народження говорить нам свою проповідь. Його проповідь звучить для кожного з нас. Його проповідь звучить для нас, живих, для того, щоб ми пам'ятали. У нас в місті Луцьку на будинку панахиди написані особливі слова. І там написано так: пам'ятай про вічність. Для кого ці слова звучать, шановні друзі, лучани? Ці слова для живих нас, щоб ми пам'ятали про вічність. Щоб ми пам'ятали, що потрібно думати про неї. 25 грудня в Луцькій біблійній церкві, яку відвідував наш друг і брат Вадим, він говорив слово. Він говорив до нас живих тоді, в той день. Він казав про те, що важливо цінувати життя. Він говорив про те, що кожен з нас помре. Але яка буде цінність цього життя? 22 роки – це дійсно дуже мало. 22 роки – це тільки початок життя. Але якість цих 22 років, вона є унікальна. Тому що це порядний чоловік, це добрий син, це чудовий друг, це вірний побратим. Ось цінність життя. Напевно, не так важливо, або, можливо, не так цінно є те, скільки ви років прожили, хоча добре прожити довго. Як важливо прожити життя цінно і недаремно. Вадик прожив недаремно життя. Він є взірцем і прикладом для багатьох із нас. Тому сьогодні ми маємо розуміти і цінувати тим, що зробив він для кожного з нас. Щоб пам'ять про нього, вона не померла і жила вічно. Ми тішимося цим. Ми радіємо тому. І ми дякуємо Богу за такого вірного чоловіка, за такого вірного воїна. Він був вірний своїй дружині. Юлічка, він тебе дуже любив, ми це знаємо. Він це проявляв всім своїм серцем. І це було всім очевидно, і всі захоплювали вашим коханням. Він був вірний друг, і він був дуже вірний побратим. І ми щиро цим цінуємо. Ми дякуємо Богу за це. І свідченням того, що ми цінуємо і шануємо його, є ваша присутність тут, на цьому місці. Те, що ми всі разом цінуємо. Сьогодні з нами приєдналися надзвичайно сміливі хлопці з 3-ї штурмової бригади, які є тут для того, щоб провести в останній путь свого побратима, свого друга, свого брата. Я хотів би дати слово, сержант Данило, вам для того, щоб ви декілька слів сказали про нашого друга і потім виконали бажання, яке в нього було, що він заповідав для нас. Будь ласка. Вітаю всіх присутніх. Для початку я би хотів, щоб ми сказали нашу молитву, молитву українського націоналіста. Тому, хлопці, помолитись. Україно! Україно! Свята Мати Героїв! Свята Мати Героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь
Прилинь бурю вітрів кавказьких! Прилинь бурю вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю упромінеться! Славою твоєю упромінеться! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкітом кайданів! Задзвони мені брязкітом кайданів! Скрипом шибениць понурі ранки! Скрипом шибениць понурі ранки! Принеси мені зойки закатованих! Принеси мені зойки закатованих! В тюрмах і на заслання! Тюрмах і на заслання! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так як ішли герої за тебе свята! Так як ішли герої за тебе свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Отоптану честь! Отоптану честь! Глум катів твої! Глум катів твої! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисячі інших! І тисячі інших! Тисячі інших незнаних нам! Кості по розкиданню або тайком поховані. Кості по розкиданню або тайком поховані. Скріпи мій дух. Скріпи мій дух. Загартуй волю. Загартуй волю. У серці замешкай моєму. У серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чинів. У тих чинах хай знайду я смерть. У тих чинах хай знайду я смерть. Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся в тобі я. Та вічно житиму в тобі. Та вічно житиму в тобі. Відвічна Україна. Відвічна Україна. Свята. Свята. Могутня. Могутня. Соборна. Соборна. Слава Україні. Героям слава. Слава нації. Смерть ворогам. Україно. Понад усе. Україно. Понад усе. Україно. Понад усе. Помолитви. Я перепрошую, одну секунду. Всі, напевно, всі присутні тут і так знають і розуміють, що Вадим був явно непересічною особистістю. І для мене, для моїх побратимів, він за дуже короткий відрізок часу став дуже близькою людиною. Я не буду говорити пафосних речей про те, що кожен з представників Сил оборони України – це всі легенди і герої, але от власне Максим, власне маестро такими був. І він був командиром взводу, він не мав обов'язково йти робити цю задачу, власне, на якій все це і трапилось, бо він міг просто керувати, але він був настоящий польовий командир, піхотний командир. І він взяв свою групу, своїх хлопців і повів їх з собою разом. Для нас, для мене особисто, бути з ним знайомим, бити з ним пліч-о-пліч – це велика честь. І я би хотів попросити вас, аби ми могли дійсно по-настоящому вшанувати його пам'ять. Будь ласка, ніколи ніхто не забувайте, із-за кого це сталося. Це зробили росіяни. І ще одне. Не дайте вашим дітям не знати про це і забути про це. Бо тоді все, що ми робимо, це буде виходить, що марно. Тому, будь ласка, несіть пам'ять про Вадима, несіть пам'ять про його справи, про його чин і передавайте ці знання далі. І наостанок, я розумію, що це не питомо
нашій військовій традиції, це якби традиція однієї з країн, але Вадим хотів, щоб ми це зробили у випадку, якщо так станеться, тому всі військовослужбовці, які мають можливість, які зараз не поранені, прошу приступити до ритуальної вправи. Маестро, ну це для тебе. Я думаю, присутність наших героїв тут, їхні слова говорять про цінність нашого героя. Сьогодні, говорячи про Україну, про наших військових, ми маємо допомагати живим, щоб не плакати за померлих. Сьогодні наша ціль – не зупинити допомогу для нашої армії, для наших військових. Сьогодні наша ціль – це мають бути, ми маємо бути руками, ногами нашої армії, наших військових. Ми не можемо собі дозволити сьогодні забути про те все, що відбувається. Ми повинні жити або в ЗСУ, або для ЗСУ. Ми маємо розуміти цінність, яка сьогодні платиться. Ми зараз будемо мати молитву за Україну. Ми будемо зараз молитися за кожного військового, за кожного чоловіка і жінку. Ми будемо молитися за кожного хлопця і дівчину, яку сьогодні дивляться в очі смерті, які не просто прокидаючись вранці, ідучи на бойове завдання, дивляться в очі смерті і сміливо до останнього подиху виконують своє завдання для того, щоб ми, живі, мали можливість мати те, що ми маємо. Ми будемо молитися за кожного хлопця і дівчину, які сьогодні поранені, які сьогодні знаходяться в госпіталях. Ми будемо молитися за всіх тих, хто сьогодні готується для вирішальної битви. Наша ціль сьогодні. В одній руці ми маємо мати молитву, в іншій руці маємо мати підтримку для Збройних сил України. Для тих героїв, які сьогодні ведуть своє життя. Я хочу дати слово пастору Віталію, який декілька слів скаже і закличе нас до молитви. Мене звати Віталій. Вадим був частиною християнської громади Луцької біблійної церкви. Для мене особисто честь знати такого молодого чоловіка, сміливого чоловіка, розважного чоловіка. За життя він встиг написати один текст, який хотів би для нас задекламувати. Думайте про смерть частіше, тоді життя буде більш насичене і сповнене сенсу. Хтось сказав, що той, хто не вчить свою дитину про смерть, той не вчить її жити. Слово Боже, коли говорить про різні часи, воно говорить так: для всього свій час і пора для кожного діла під небом. І я зробив вибірку часу, в якому ми живемо. Час для війни, час ненавидіти, час розкидати, час роздирати, час нищити, час убивати, час помирати, час плакати, час ридати, час обіймати, час мовчати. Зараз час. Буде час, щоб просити і благати Бога про те, щоб Він зупинив це зло, яке прийшло на нашу землю. Зло, яке забирає долі людей, яке нищить міста, села, яке руйнує, приносить лише біль і горе в життя людей, в життя сімей, в життя родин, в життя дітей. І я хотів би, щоб ми нашою молитвою висловили нашу залежність, наше визнання, нашу довіру тому, хто є творцем нас. Той, хто не задумав нас для смерті, той, хто створив нас для життя. Наша молитва
визнання і залежності, тому що знаємо, що Він чує нас, коли ми кличемо Його як народ, коли кличемо як один народ, який об'єднаний спільною метою протистояти ворогу. Запрошую до молитви. Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ім'я. Слава Твоя понад небесами, незмінний, справедливий, люблячий, святий, вічний. Ось ми тут, люди нашого міста, старші і молоді, діти і їхні батьки, перед Тобою ми прославляємо Тебе, сильно та щиро, голосно проголошуємо, що Ти наш Цар, Творець і Господь. Просимо Тебе, нехай буде на землі український мир і благовоління. Не допусти руйнування і спустошування міст, сел, домівок, землі і народу України. Потіш своїм миром ті родини, які вже зазнали горе та біль. Даруй нашим воїнам і народу безпеку, мир і злагоду. Озброй нас могутністю Твоєю, зодягни нас силою Твоєю. Боже, дай нам побачити падіння наших ворогів. Міцю своєю повали їх і розвій. Знищи злі наміри ворога проти нашого народу. У гніві своєму знищи їх, і хай їх не буде. Просимо, як єдиний народ наш, в ім'я Твоє. Амінь. Зараз ми будемо мати час 10 хвилин прощання, хто не має можливості рухатись далі, тому що ми будемо направлятися в село Човницю, звідки був наш добрий друг і брат, і герой. Саме там буде наше служіння. Хто має можливість, ви маєте можливість бути там на 11:30. У нас буде там служіння проходити, де ми будемо згадувати. Це буде служіння спогаду життя нашого друга. Це буде служіння вдячності за його працю велику. Це буде спомин і свідчення його друзів про його героїзм і про його добре серце, яке він мав. І пізніше в Ківерцях на Алеї Слави він буде похований і символічно ствердить свій внесок, особливий внесок в історію незалежної, вільної і переможної України. Непереможної України, яка однозначно отримає перемогу. Я хочу, друзі, сказати, зараз буде порядок наступний. Хто хоче попрощатися, ви можете підійти до нашого побратима, віддати останню шану. І через 10 хвилин ми будемо вирушати звідси, тому що через 15 хвилин ще 3 екіпажа підійдуть сюди наших військових, наших побратимів з нашого міста Луцька, які віддали своє життя заради кожної з нас. Пам'ятаємо цей подвиг, пам'ятаємо, цінуємо і дякуємо Богу за те, що сьогодні ми побачили життя і новий день. Нехай Господь береже нашу Україну. Береже наших військових і кожного з нас. Прошу підходити прощатися з нашим героєм.
Як нам сьогодні важко не було, ми хотіли би сказати слова разом з церквою. Слава Ісусу Христу! Нам дуже легко дякувати Богу, нам дуже легко поклонятися Господу, коли в нашому житті все добре. Але в такі моменти, коли дуже боляче, коли серце розривається, коли біль огортає нашу душу і розриває на дрібні частини, нам важко це сказати, але сьогодні ми можемо впевнено сказати: Господи, ми дякуємо Тобі за земний шлях нашого друга і брата Вадима. Біблія говорить, що всьому свій час, і кожній справі підемо є своя година. Час народжуватись і час помирати. Час громадити каміння, час розкидати його. Сьогодні символічний день в житті нашого брата і друга Вадима. Тому що він святкує сьогодні свій день народження. І, на жаль, сьогодні день його поховання. Він прожив достойне життя, сповнене різних емоцій. І сьогодні на цьому місці він зібрав нас тут, наш брат, друг, побратим, чоловік. І хоче щось важливе сказати нам, живим людям, які тут, на цій землі. Сьогодні ми маємо служіння вдячності Богу за його життя. Ми маємо служіння спогадів, теплих моментів, зв'язаних з його життям. Тому, дорога родина, Юля, дружина, Віталій, Людмила Васильівна, Олександр Миколаєвич, Жанна Степанівна, Петро Адамович, ми щиро співчуваємо вам. Ми не маємо слів описати цю невимовну біль, яка є в вашому серці зараз, але ми хочемо висловити вам глибокі слова співчуття. Якби сьогодні ми мали можливість запитати нашого доброго друга і брата Вадиму одне питання: скажи про самий щасливий день в твоєму житті. Знаєте, що він би сказав?
він сказав би дату 12 лютого. Чому цей день? Тому що в цей день він зустрівся з тим, кому він служив, кого він любив, кому віддав своє життя, це його Господь і Бог. Нам, людям, сьогодні дуже важко. Нам дуже болить. Нам шкода сьогодні не Вадима, а шкода себе. Тому що якби ми запитали в нього, чи добре йому, він сказав би, так, мені добре. Я отримав відповіді на всі запитання. Для нашого брата і для нашого друга Вадима війна завершилась перемогою. Тому що сьогодні він з тим, кому служив, кого любив і кому поклонявся. Він з ним. І це ми маємо усвідомити і зрозуміти. Біблія каже, що немає більшої любові на того, коли хто віддав би життя за друзів своїх. Він справжній друг, тому що віддав життя заради кожного з нас. Я дуже хотів би сьогодні, я думаю, Вадим би також би дуже хотів би, щоб ми не шкодували себе, тому що він не пошкодував себе. Сьогодні у нас буде особливе служіння. Воно буде відрізнятися від інших. Ми не називаємо це служіння траурне. Ми не називаємо це служіння прощання. Ми називаємо служіння святкування життя. Ми називаємо це служіння вдячності, служіння спогадів, служіння перспективи майбутнього, тому що він говорить про те, що він вже в небі. Небо стало ближчим для кожного з нас. Коли ми будемо дивитися сьогодні в небо, для родини, для багатьох з нас, небо стає ближчим, небо стає ріднішим. Ваді говорив, що ми всі помремо. І ми віримо, ми знаємо все. Він випередив нас. І тому я дуже хотів би, щоб сьогодні ця атмосфера, яка буде тут присутня, щоб це була атмосфера вдячності, радості за те, що Ваді сьогодні з Господом. Він отримав заспокоєння, нам по-людськи важко. Але нехай Господь благословить нас, потішить наші серця, тому що є надія. Ми не кажемо йому прощавай, ми кажемо до зустрічі. Буде день, коли ми зустрінемося з ним. І це буде швидше, ніж ви думаєте. Тому нехай Господь потішить вас, благословить вас. І сьогоднішнє служіння буде добрим свідоцтвом нам живим, хто є тут присутній, живим людям, що прийде день, коли ми всі зустрінемося зі смертю. Лицем до лиця. І питання, як ми зустрінемо її. Вадим щасливий, тому що він зустрів Господа, якого не просто про якого знав, а якого знав особисто. Нехай Бог благословить нас сьогодні мати це служіння вдячності, поклоніння, спогадів і прославлення за земний шлях нашого друга і брата Вадима. Я пропоную хвилини мовчання вшанувати всіх загиблих, які полягли в цій війні, і хвилини мовчання ствердити нашу пошану по відношенню до всіх тих, хто віддали своє життя за незалежність і волю нашої України. Хвилина мовчання. Це суботній день. Ми хочемо прославити ім'я Твоє. Нам важко сьогодні, наше серце розривається, у нас багато запитань є. Ми не маємо відповіді на них, але, Господи, ми хочемо Тобі щиро подякувати за земний шлях нашого друга і брата Вадима. Це коротке життя, але дуже змістовне, наповнене силою, мужністю, відвагою, наповнене прикладом у багатьох відношеннях вірності, любові. Воно святкує сьогодні для кожного з нас. Ми дякуємо за його земний шлях. Значить, він був добрим чоловіком, добрим сином, хорошим братом, вірним побратимом. Ми тобі щиро за це дякуємо. Ми хочемо сьогодні прославити тебе, Господь, за його земний шлях. Ми хочемо згадати багато історій, зв'язані з ним. І ми хочемо виконати волю твою на цій землі, попрощавшись з ним. Господи, ми молимо, щоб ти благословив рідних і близьких.
потішив, тому що в нас немає слів, в нас немає розуміння, як можна виразити цю співчуття. Ти, Господи, є мир наш. І ми просимо, щоб твій мир наповнив серця кожного, хто є тут сьогодні присутній. Хай проповідь, яку говорить зараз Ганік до кожного з нас, вона буде почута нами живими, щоб ми подумали про нашу перспективу вічності, де ми будемо. Скажи сьогодні своє слово до кожного з нас. Дай нам почути одне слово від Тебе, Господи, прямо в серце, в нашу душу, ніж тисячі від людей. Будь прославлений, будь возвеличений через це служіння. І нехай ім'я Твоє буде благословене і прославлене. Великого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Амінь. Сьогодні мати багато гарних свідоцтв про життя нашого друга і брата Вадима. Я хочу дати слово зараз людині, яка бачила земний шлях нашого доброго друга. Це пастор помісної церкви, який на власні очі бачив, він виростав. Коли він був в дитячому служінні, коли він був в підлітковому служінні, в молодіжному служінні. Церква, в якій ми зараз знаходимося, це рідна,
домашня церква нашого брата. Я хочу запросити Андрія Богдановича, який скаже декілька слів, поділиться з нами спогадами, коротеньке слово. Ми дуже коротко всі сьогодні говоримо, тому що людей дуже багато, які хотіли би сьогодні щось сказати. Тому, Андрій Богданович, вам слово. Найперше хочеться сказати слова потіхи. Ми розуміємо, що ми не можемо потішити, але Бог є Богом потіхи всілякої. І прийміть щире сердечне співчуття з втратою вашого чоловіка, вашого брата, вашого сина, вашого сусіда, вашого знайомого, вашого родича, членом церкви, якою він був тут, дійсно, це є його рідна церква. Колись він так казав, це моя рідна церква. Я виростав тут фізично, він тут народився духовно, він тут жив і служив для Господа. Він пройшов оці всі служіння, про які брат згадував. І ось прийшов період часу, він відвідав свою рідну церкву вже, можливо, іншим чином. І ми сьогодні зібралися тут, друзі, дуже багато людей. Можливо, помісна церква, святкуючи великі ювілеї, вже більше 100 років вона існує тут. Друзі, не знала ще, можливо, такої кількості людей, принаймні за останніх 30 років, скільки я в служінні, які прийшли. Чому люди прийшли? Тому що люди прийшли поспівчувати. Друзі, це знак того, що люди розділяються горе, наскільки можуть його розділити. Прийміть співчуття від нашої сім'ї, тому що наша сім'я, ми проходили через таку ситуацію, ми знаємо, що це таке. І, друзі, з однієї сторони ми співчуваємо, і хай Господь потішить, Він той, який дасть потіху. А з іншої сторони, друзі, ми прийшли сюди ще й прославити Господа, бо так написано, чи життям, чи смертю, щоб Він був прославлений. І ще з іншої сторони ми прийшли сюди, і Бог сьогодні говорить до наших безсмертних душ. Ми маємо живе Слово Боже, Біблію, і Він сьогодні нагадує для кожного з нас. І я хотів би прочитати один лише текст, дуже коротко. Писання до євреїв, 11 розділ, 13 вірш, будь ласка. Можете висвітлити текст на екрані. Усі вони помирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх і повітали, і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужинці і приходять. Друзі, усі вони помирали. Тут сказано за Авраама, Ісака і Якова, патріархів, героїв віри. Вони прожили більше 100 років. Але прийшов час, вони померли. Чому? Тому що існує над всім людством приговор Божий. Покарання за гріх, смерть, каже Слово Боже. Смерть, як заплата за гріх, прийшла на всіх людей, каже Слово Боже. Бог не створював людину для того, щоб людина помирала, але після гріхопадіння прийшов гріх, і за гріхом прийшла смерть. І от ми розуміємо, що всі народжені люди, якої б національності вони не були, якого віку вони б не були, вони мають пройти через смерть. Друзі, через смерть пройшов і наш Спаситель Господь Ісус Христос. Він був святий і праведний, і на ньому не було, немов би, покарання за гріх, смерть, але він був покараний за мій і за твій гріх. Він був покараний і за гріх Вадима. Бо написано так, що це агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Він взяв гріх кожного з нас. І він, над ним приговор Божий, покарання за гріх. Хоча він був святий, і він мусив померти. І ось, друзі, друга частина, продовжуючи, каже, всі вони помирали, але помирали за вірою. Друзі,
жити на цій землі і вірити в Бога, і готуватися до вічності, до зустрічі з Богом. Друзі, то є ціль життя, які б ми багаті не були, славні, великі, скільки б ми не мали майна, але всі ми мусимо пройти через смерть, а після смерті Бог спитає, де він був у нашому житті. Усі вони повмирали за віру, і так написано. Вони вірили в єдиного, живого, праведного Бога. Вони жили, служили для нього. Свого часу ми розуміємо, що Бог постукав серце Вадима. Він прийняв його. Він заключив завіт з Господом через водне хрещення. Він прославляв його своїм співом, грою на музичному інструменті і своїм життям, друзі. Навіть скільки руки його допомагали по працях по наших молитовних будинках, тут в Чомниці, в Лишковичі, він це робив. І, друзі, всі вони помирали за вірою, але розуміли, що вони на землі, чи жаліться, приходять, дивіться, чи розумів Вадим, що він може померти, розумів, чи знав він, що є інше життя, життя з Богом, для всіх, хто вірить в нього, так, знав. Тому що написано Слово Господнє, Ісус Христос сказав такі слова, віруючи в мене, не загине, буде мати вічне життя. Нехай серце вам не тривожиться, багато усе в домі мого Отця. Віруйте в Бога і в мене віруйте, там є усе. Друзі, чи розумів він те, що він може померти? Я ще раз залишаюся запитання, розумів. Коли помер наш прийомний син, загинув там під Старомайорським. І він був тут. І він приїхав з дружиною для того, щоб нам поспівчувати. Ми стояли, ми плакали разом, ми молились разом. І в кінці я рахую і Вадима за свого сина, бо він навіть з тим Сашою нашим, яким загинув, він дружив. Він є скрізь на фотографіях, в дитячому, підлітковому, молодіжному служінні. І я кажу, Вадим, бережи себе, ми молимося за тебе. Саша загинув, щоб ти хоч живий повернувся. Знаєте, що він сказав? А це вже як не те буде воля Божа. Господь Ісус теж молився, якщо можна, хай промине мимо мене ця чаша. Але воля Божа була яка? Щоб він пішов і помер. Я готовий на все. Друзі, хай Господь благословить. Він розумів, що є вічність. Є Бог, який прийшов і дав йому спасіння, вічне життя. І він залишався віруючим. І написано в Слові Господньому, будь вірний до смерті, і там тобі віце життя. Хай Господь благословить нас. Ми серед живих, і наш шлях, який він? Чи ми йдемо шляхом віри? Чи ми розуміємо, що ми тут чужинці і приходьки? Чи ми живемо на землі, не пам'ятаючи про Бога, не думаючи за свою безсмертну душу, і крокуємо так, невідомо у вічність. Хай Господь збереже нас, щоб ми вірили в нього і служили до нього. Так як вірив і служив наш брат Вадим. Амінь. Жизнь тебе, Боже,
Я думаю, сьогодні дуже багато людей хотіли би сказати. На жаль, не всі зможуть сьогодні сказати слово, але багато людей сьогодні будуть свідкувати, розповідати про нашого доброго друга і брата. Зараз хотіли би, друзі, вам представити, щоб ви почули історію життя нашого Вадима. Я думаю, що його шлях певний, він був короткий, але дуже насичений. Історія, біографія його життя, як все виглядало, ми зможемо зараз почути. Богдане, запрошуй тебе до нас, щоб ти прочитав нам історію, автобіографію нашого доброго друга Вадима Прокопчука. Будь ласка. Прокопчук Вадим Миколайович. Народився 17 лютого 2001 року в селі Човниця Волинської області в сім'ї Миколи та Жани Прокопчуків. Сьогодні йому виповнилось 23 роки. У 6 років почав навчатися у школі. Родичі згадують, що він міг організувати всіх і був лідером. Коли він йшов з 9 класу, вчителі не знали, як будуть контролювати дітей. У 2015 році вступив до Волинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Франковича Стравінського, де навчався грати на тромбоні. Під час навчання грав у симфонічному оркестрі «Солі Део» та в інших церковних та нецерковних оркестрах. З друзями він зібрав свою групу «Hot Press Band», з якою часто виступав у Луцьку та в інших містах. Вадиму подобався тромбон як інструмент. Він приділяв чимало часу для гри, намагався тренуватись постійно і скрізь, де тільки був для того часу. Він бачив свою кар'єру в музиці. Неодноразово говорив з друзями про свої плани поїхати до Німеччини, щоб там грати в симфонічному оркестрі і отримати такий досвід. Він завжди хотів навчатися, але водночас у нього завжди був час для друзів і коханих. Він був щирим і справжнім. У липні 2017 року прийняв водне хрещення у церкві євангельських християн-баптистів села Човниці. Віра і Бог для нього були фундаментом його філософії і життєвих принципів. Вадим серйозно підходив до питання служіння. Він не брався за діяльність, якщо розумів, що не матиме достатньо часу і ресурсів для якісної роботи. У нього були серйозні вимоги і підходи до справи, яку він робив. І якщо він брався за щось, то викладався на всі 100%. Він відмовлявся від деяких проєктів, коли розумів, що не зможе приділити досить часу. У 2019 році Вадим продовжив навчання, вступивши до Національної музичної академії у Києві. І мріє будувати кар'єру музиканта та подорожувати світом з концертами. Але війна змінила все. У лютому 22-го року, одразу ж на третій день війни, він без вагань вступив до 100-ї окремої бригади ТРО, де проходив службу. Тоді на своїй сторінці в Інстаграмі він почав ділитись роздумами і розповідями про службу і події, які відбувалися. Він вірив, що буде корисний у війську. У серпні 2022 року він ухвалив рішення, що переведеться. Тоді це були ССО «Азов Київ». І у вересні подав заявку, пройшов співбесіду. І лише в березні 2023 року його таки перевели. Це був дуже довгий процес. Але Вадим був цілеспрямований і знав, що таким чином він буде нести більшу користь для країни. У вересні 2022 року в період між службою одружився з Юлею Прокопчук. Вони мріяли про їхнє весілля 6 років. Протягом шлюбу Юля регулярно їздила до Вадима, і він теж використовував будь-яку можливість приїхати, коли був на службі. Попри відстань, їхні стосунки залишалися міцними і незамінними для обох. В травні 23-го року він пішов на перше завдання в складі 3-ї штурмової. Все літо і половину осені вони звільняли села на південь від Бахмуту. Це був надважкий наступ посадки за посадкою, перебуваючи в меншості і меншій вогневій підтримці, ніж у ворога. Вадим відразу себе показав здібним воїном і майже відразу став командувати взводом. Ніколи себе не жалів, не виходив з позиції, поки останній його побратим не вийде з них. Коли були не на позиціях, він постійно тренував хлопців, бо знав, що це їм допоможе зберегти життя. Він дуже важко переживав, коли помирали побратими. Це йому справді боліло. У листопаді їх відвели на тиловий полігон, де Вадим тренував хлопців. У лютому їх відправили в Авдіївку, де пішов на своє останнє завдання, де вчинив, як справжній побратим і командир, був поруч до кінця, ціною свого життя. Він обіцяв Юлі, що йде воювати, щоб їхні діти не воювали. Він хотів найкращого майбутнього для сім'ї. Вадим був хоробрим воїном, люблячим чоловіком, сином, братом, талановитим музикантом, патріотом своєї держави, завжди чесним із собою та з іншими. Таким ми його запам'ятаємо назавжди. Його жертву ми не забудемо ніколи.
Ми не відмовляємося виконувати бойовий наказ. Нас просто кинули, не дали. Дали за ними автомати, ми кинули на танки. Казали, що ти погано бачиш? Я маленький гвинтик взагалі. Ні, от. Сказали, що ти... Ти казав в воєнкоматі, що ти погано бачиш, а вони сказали... Мене штурмовики, короче, на... щоб я зблизька їх ліпше бачив. Це мала бути дуже крута історія, типу, що ми їмо суші і так далі. Оце мій друг. Дивимося, в мене вийшло. Бризовське тривоговання. Це, ну, типа, юмор, який допустимий в близьких відносин. Я знаю. І я тобі не скажу будинком. Типа, ти поняв? І прошу, це дуже, я вже з пацанами поговорю, бо ми тоді, знаєш. Вадим дуже хороший чоловік. Я його дуже люблю. Мені не треба любитися, я тебе маю любити. Я його дуже люблю. Давай заново. Посміхніться мамі. Ну, не від наших поучень. Скажи, мамо, я вас люблю. Мамо, я вас люблю. Сота бригада, частина... А, це не те відео. Ми не відмовляємося виконувати бойове завдання. Віршик якийсь чи що? Я маленький хлопчик, вилізний стовпчик. Людочку граю і став поставляю. Да. Можеш закинути дубль номер 2. Це не цілять, це капець, ми були смішні кадри. Ні, я не пам'ятаю, що ви там робили, я там щось... Я пам'ятаю, це пепеховку миє. Блін, ну ти лісо. Ти помнишся? Я це скидатиму мамі. Я це скидатиму мамі. Мама, помниш Пепе Толко миє? Ай, да. Там немає більше неї м'яків? Хто більше і по комплектації? Навіть не знаю. Ми вирішили вийти погуляти з Вадімчиком, з Ксенчиком. Самі не вирубай. Сьомка бігає. О! Все, давай її люблю. Не виглядає тут формула фейс. Мені вдихнути живіч? І так пойдё. Кому ти надо? Станемо перед гостиницею, будемо бути. Мама добре підготувалась до зустрічі з Вадимом. Що це за телефон? А. Дійсно. От і ще одна дуже захоплива історія закінчилась. Як твої враження, гетьман? Отакий от краєвид. Захід сонця. І два бойовика нас батальйону повертаються до хати. Тігри, тігри. Давай, диши його! Вікун на прогиб! Давай його! Давай, закидай мені снігу! Кінтуха, чуєш, як тобі ідея в понеділок, десь там після шостої зустрітися в мене вдома, посидіти будеш, може, Окс, Артем, поки що всіх питає, кому як виходить. Ну, все цілком добре, руки, ноги маю, живий, здоровий. Є певні трабли, звісно, є, ну, хорошо думаю, що вони є. От, є куди стремитись. Що ви, тебе? Тебе не мужики. Чувак,
працювати? Deutschland ist und Erach. Мы так пришлём. Tree.
Раз, два, раз, два. Зараз їду. Ось таким він був і таким залишити назавжди в нашій пам'яті. Світлий, сміхнений, життєрадісний. І людина, яка в життя кожного із нас принесла щось своє особливе. Зараз у нас будуть певні свідчення, у нас буде три блоки свідоцтв про нашого друга. Я дуже просив би друзів дуже-дуже коротко, якщо можна, по хвилині, дві максимум. В першому блоці у нас приймуть участь хтось з хлопців з 3-ї штурмової. Ми дуже хотіли, щоб ви сказали декілька слів про нього, про службу з ним, щоб підійшли до цього мікрофону. Діана будь і Майкун, якщо не помиляюсь, щоб ви вийшли, друзі, всі. Сиди до цього мікрофону і можуть в своїй черзі по декілька хвилин сказати добре слово свідоцтва про нашого доброго друга. Тому просив би всіх людей, яких я назвав, чи могли підійти і саме тут в такому порядку могли прийняти участь в нашій програмі. Будь ласка. Мене звуть Віктор, позивною Мейнку. Маестро був моїм другом. Ми почали свій путь в 34-й вместе, в одном взводе. Жили в одном доме. Маэстро был не просто моим другом, он был моим единомышленником. Он был националистом. Он верил, что он борется за великую Украину. И во время тяжелых боев, когда иногда нас одолевал цинизм, в плане, точно ли мы идем тем путем, которым мы должны идти. Вадим никогда в этом не сомневался. Из-за этого он был моей поддержкой. Его утрата для меня, ее нельзя выразить словами. Но и то, что он дал мне, как другу своему, те слова, которые он мне говорил во время поддержки, я это всегда запомню. И это навсегда останется со мной. И я надеюсь, что мне хватит силы духа дойти этот путь до конца. В такие моменты я понимаю, что мы боремся не только за тех, кто жив, но и за тех, кого уже нет с нами. Надеюсь, я продолжу свою борьбу и в честь его. Спасибо. Дуже дякую вам за свідчення. Запрошую Діана, будь і Ніколі, що можна також підійшла до нас. Ніколі, що ти не чуєш, що також підійшла, ти будеш наступна. Для того, щоб Петя не сказала. Мене звати Діана, я сестра Юлія. Вадим для мене був не просто чоловік моєї сестри. А це справді була особлива для мене людина. Я завжди надихав своєю позицією, своїм характером, своїм світоглядом. Я знаю, що він би не хотів, щоб хтось з нас плакав сьогодні, але не дуже виходить. Хочу поділитися кількома спогадами, які я маю про Вадима. Найсвітлішими. Ми з ним познайомились, коли він запросив Юлю на побачення. Це було перше їхнє побачення. Я пам'ятаю, як Юля прийшла до мене в кімнату. Ми ще тоді жили разом. І вона сказала про те, що її запрошують на побачення. Коли вона подзвонила до Люди, до своєї мами, Люда сказала, що пустить її тільки, якщо я все проконтролюю. І так ми з ним зустрілися. Ми погуляли хвилин 10, і я пам'ятаю його ще такого молодого, невпевненого, дуже сором'язливого. І він ще тоді мені дуже сподобався. Я пам'ятаю, як Юля прийшла після побачення, сказала, що він дуже хороший хлопець, мені здається. І коли вони зустрічались, дуже довгий час,
Я бачила, як розвиваються їхні стосунки. Бо Юля жила поряд. І те, яким був Вадим останні роки і місяці, це був зовсім інший Вадим, не той сором'язливий і невпевнений в собі. Це була людина з позицією, світоглядом, з чіткою громадянською позицією, і він мене завжди надихав відстоювати правду, навіть якщо вона не популярна. Коли він завжди приїжджав з передової, він завжди розказував мені, як їхні справи, розказував про те, що в них там відбувається, про поранення, про втрати. І я намагалася якось адекватно на це реагувати, бо я не звикла про таке чути і жити в такому світі. Але, напевно, дивлячись на те, як я реагую, він сам починав мене втішати, підтримувати, хоч це мало би робити я. І для мене в цьому весь Вадим. Бо навіть тоді, коли я мала би його підтримувати, він це робив. Ще Вадим був людиною стосунків. І я думаю, що переповнений цей зал, він про це свідчить. Бо завжди після кожного публічного заходу Вадим останній йшов. Він мусив з усіма переговорити і познайомити з усіма незнайомими людьми. Він легко заводив стосунки і він постійно вкладав ці стосунки. Ще задовго до одруження Юлії Вадима, Вадим став частинкою нашої сім'ї. І ми дуже цінуємо тим, що він був поряд. Він завжди приїжджав на всі родинні з'їзди, дні народження, свята. І ми навіть до їхнього одруження вже вважали його своїм, вважали його частинкою нашої сім'ї. І наша родина вже ніколи не збирається повним складом. І що я хотіла сказати, якщо у вас є така можливість, ваші рідні, живі, здорові біля вас, не втрачайте такої можливості. Зустрічайтеся, і це важливо мати підтримку сім'ї, поки всі живі. Останній раз на зібранні в нашій церкві Вадим говорив про те, що треба цінувати часом, тому що військові там на передовій вони виборюють нам час. І це ще тоді дуже торкнулося мене. Я подумала, що принаймні за останні 2 роки війни я зробила такого, за що варто було б комусь віддати життя. І я думаю, багато з вас знають, що Вадим завжди казав, коли був живий, що він живий по єдиній причині, тому що він ще не виконав свого покликання, тому що Бог ще має плани на його життя. Бо те, що відбувається на фронті, не можна ніяк пояснити, чому вони гинуть, а інші лишаються живими. І я знаю, що зараз його немає з нами по єдиній причині, тому що він вже виконав своє покликання. І тому що він виконав той план, який Бог мав на його життя. Просто хочу подякувати тобі, Вадим, за те, що ти віддав найцінніше, ти віддав своє життя за нас. Юля, я буду поруч, скільки буде потрібно. Ми всі поруч, щоб підтримати тебе, і щоб ти пройшла разом з нами цей невеликий період життя. Стосовно, що таке любов та чи існує дружба між чоловіком та жінкою. Він завжди казав, що ні. Але коли я поїхала на фронт і вперше написала йому, що мені страшно, він такий: «Ніколи, тепер ти мій бро, ми можемо дружити». І для мене була честь бути твоїм другом.
Я завжди назвала його братом, тому з ним народження брата. І за декілька днів до того, як його не стало, ми з ним спілкувалися, він казав, що йому дуже страшно, і я завжди просив написати йому вірш. Я так і не встигла зробити це, поки він був живий. Але він сказав, якщо мене не стане раніше, то скажи гарну промову. І промову я маю. Під час нашої останньої розмови ми мріяли про спільний відпочинок парами, про довге життя, та наостанок він просив сказати щось. І щось пішло не так, і я маю сьогодні тут говорити. Вадим знав, за що воює, бо відчував велику несправедливість та відповідальність за наше майбутнє. Та зрештою його війна скінчилася. Але наша війна, вона триває. І без тебе нам буде дуже важко. Ти просив посміхатись, але, вибач, я не зможу. За 10 років війни я насправді поховала дуже багато друзів, але ніколи не думала, що ховатиму Вадима, бо він завжди був прикладом Божого чоловіка, Божої любові, коли я вже не вірила і питала Вадим, чи є взагалі Бог, де він є. Вадим казав, що Бог є, Бог абсолютна любов, і Вадим обіцяв повернути мені Діму, а я з Донецька. І я завжди дуже боялася, що моя земля, вона забере в мене найрідніше, забере друзів. І Вадим завжди просив молитись, але водночас сказав, що те, що я молюсь, щоб я і мої побратими вижили, це взагалі не гарантія того, що я і мої побратими вижили. Я дуже вдячна Богу за честь бути близьким та вірним другом Вадиму. Для мене честь знати сім'ю героїв, для мене честь бути сьогодні тут, для мене честь боротися з ним за одну мету. І для мене честь знати і мати приклад великого чоловіка, брата та друга. Він завжди казав, що Бог – це абсолютна любов, і я в це не вірила, але він вірив. Він був злий в тому не від війни, але дуже безмежно любив Юлю. Всі наші розмови завжди були про неї. Вони нею починались, він завжди відправляв мені мої фотки. І це було прикладом мого майбутнього чоловіка. Я завжди захоплювалася цією парою і буду. Щоб було легше, мені легше думати, що Бог показав свою абсолютну любов побратимам Вадима, рятуючи їх його руками. Та попри біль, Бог не перестає бути абсолютною любов'ю для нас, бо Бог він вічний. Він був вчора такий, він такий сьогодні, буде таким завтра. А для нас Вадим навічно залишиться символом абсолютної Божої любові, оскільки немає більшої любові, ніж віддати душу свою за друга. І Вадим віддав свою душу за мене. Дякую тобі за це. Слава герою та найщиріше співчуття від моєї родини для вашої. Та, як кажуть, в нас да буде благословена пам'ять про Вадима. Thank you.
особливий для життя нашого Вадима. Це Віталій, брат, Аня Солодка, Люба, Богдан і Артем. Я вас хочу дуже запросити до нас, щоб ви походили ближче, всі ці люди, кого я назвав. Дуже коротко, друзі. Буквально по декілька слів. Ми хотіли би, щоб ви сказали, ще раз і ще раз згадали про нашого добродуга. І вони засвідчили про нього. Знаєте, дуже символічно насправді, тому що рідний брат нашого Вадіка, він також захищає нашу країну. Він мужньо виборює, напевно, знає його краще всіх нас. Тому тобі слово. Що хотів сказати Вадим своїм життям? Ми можемо побачити тільки зараз. Це віддавати себе іншим, не жаліючи себе, ні життя, ні сил, ні свого часу, ні своєї гордості. Слова Христа, ось як пошли мене, це був його девізом. Завжди перший, якщо щось справився, то він хотів ставати там кращим. Він не проживав таке буденне життя, аби там перебути десь і все. Бо так склалася доля. Він свою долю робив своїми руками, своїм ставленням до будь-якої справи, яку робив. І робив він її найкраще. Або намагався все зробити, щоб зробити її найкраще. Він як Христос. Христос міг сказати, люди злі, вони погані і непотрібні. Навіщо до них іти? А він навпаки сказав, люди злі, люди грішні, люди слабкі, і тому потрібно, щоб я пішов до них. Це саме зробив Вадим. Він не дивився, чи хтось там неправильно робить, чи хтось втік, чи хтось боїться, чи хтось сховається, чи хтось обманює. Він дивився, що я можу зробити. Він перше за все задавав питання собі. Що я можу зробити? Що я можу дати? Не хтось повинен мені дати. Не чекав, що йому там поможуть, що держава щось там має йому зробити. Командування. Він йшов і робив сам. Бо тільки так утворюється справжня держава. Такими людьми. Не структурами, не політиками і так далі. А тими людьми, які беруть в руки все, що можуть, і роблять те, що повинно. І так і народжується і нація, і держава. Він був справжнім чоловіком своїх, трошки більше, своїх 22. Справжнім чоловіком і мужем, якого треба брати приклад, не дивлячись на те, що багато хто навіть з сивиною їм не став. Він дивився смерті сміливо, смерті в очі сміливо. І він як ніхто розумів, що його може чекати. Він про це багато говорив. Але він не боявся, бо він дуже сильно любив. Любив своїх близьких,
любив кожного з вас. Він не міг стояти осторонь, він завжди був за справедливість. Це не просто слова, бо він не міг її терпіти щодо інших. Він ніколи би не змовчав, коли треба було сказати. Ніколи би не дав задню. Я йому завжди говорив, що якщо хочеш зробити правильно, то будь готовий заплатити за це ціну. Бо правильні вчинки призводять до того, що ти маєш їх відстоювати. Що ти маєш жертвувати чимось, щоб зробити правильно. І потім він мені сам це дуже багато раз повторяв. Хоча я йому сказав це дуже давно, і один раз він мене постійно це повторював, про що ми не говорили. Він був справжнім лицарем, справжнім хрестоносцем. Не той, що просто носить хрест десь на малюнку чи на собі, а той, що ніс свій хрест, хрест твого життя і девізом, який він носив в себе тут, на шевроні. Девізом його життя було це воля Божа. Він знав, що на все воля Божа в його житті і що він тим, що він робить, виконує Божу волю. Вже багато разів сказав, що він дуже сильно любить. Ще він дуже сильно міг гніватись, але справедливий гнів його був. Тому що любов перемагає страх. І він не боявся, тому що любив свого Господа, любив свою сім'ю, любив свою націю. До зустрічі, братику. У нас ще є багато про що поговорити. І ми поговоримо. Мене звати Люба, я дружина Віталіка, і я ніколи не говорила, що Вадим – це брат мого чоловіка. Я казала, що Вадим – це мій брат. Коли я пішла вчитись на коучинг, я почала пробувати всякі штуки на Вадиму, і я його попросила написати список його життєвих цінностей. Я хочу це зачитати вам. Бог Саваот, Ісус Христос і Дух Святий є мій триєдиний Бог, якого я вірю, і чекаю зустрічі з ним після другого приходу Ісуса. Я визнаю, що Бог мене обрав, а я погодився скористатися цією можливістю. Все, що я маю, це дано мені по милості мого Бога, або безпосередньо напряму, або завдяки якостям, можливостям, які він мені дав. Щирість завжди всюди при будь-яких обставинах, навіть якщо це мені може здаватися невигідним мені. Хоча, коли я щирий, я завжди в плюсі. Вірність самому собі. Або ти живеш згідно того, що сповідаєш, визнаєш свої життєві принципи чи цінності, або визнаєш ті ситуації, коли ти зрадив ним. А отже, самому собі. Слова мають дорівнювати діям. І навпаки. Скромність. Відвага. Мужність. Виконати призначення, яке мені дано Богом. Не мати страху перед смертю. Так, як це нормально. Я тут, поки я потрібний Богу. Тут і не збираюся щепляти за життя, коли мій час прийде. Я найбільше ціную тим спадком, який мені приготував мій батько на небі, вічності, яку я з ним проведу. Дисципліна – не дозволяти собі кидати справу, яку почав через гнівливий емоційний стан. Першим – ставати на боротьбу зі злом. Називати чорне чорним, а біле білим.
незалежно від конюнктуру суспільства, захищати тих, хто цього потребує. Звати Аня, і Вадим був моїм другом, часто казав, що вболіває за мене, як за свою сестру. Хочу прочитати декілька спогадів. Я познайомилася з Вадимом вже ближче, коли він був ще дуже юним, і приходив до нас в гості на підліткове служіння в Ківерці. Я тоді вперше з ним ближче і багато спілкувалася. Найбільше мене вразила його посмішка, добрий погляд, жага до життя і мільйони планів. Він радів тому, що навчається. Він захоплювався своїми викладачами. Він хотів стати добрим музикантом. Він захоплювався Солідео, де він з іншими музикантами прославляв Бога. Як він щиро радів, що в нього є Юля. Ділився планами і захоплювався її характером. Я ніколи не забуду той вечір. Бо я звернула увагу на його кросівки. Вони були трошки поношені. І я картала себе в думках, чому він, маючи поношені кросівки, так радіє життю. Планує його, і я, яка маю все, нарікаю. Мене просто ця історія дуже вразила в саме серце. Я розказувала свідчення за нього, як таке можливо, що зовсім простий хлопець не нарікає ні на що, а дякує Богу за те, що має і радіє. Одного разу, коли я вкотре поділилася такими думками з одним братом в церкві, він сказав, що Вадим його вразив. І він хоче зробити йому подарунок, купити кросівки. Ми подарували йому кросівки запискою «Бог тебе любить» зовсім через інших людей. І коли Вадим мені розказував, я ніколи не забуду його очі. Він казав, дуже радісні очі. Він казав, що кожну хвилину відчуває Божу любов до себе. Його інші товариші не могли зрозуміти, як таке може бути. А він з гордістю казав, що християни так роблять, вони підтримують один одного. Пізніше Вадим став моїм вчителем гри на трубі. Він дуже був терпеливим та щирим. Він щиро вірив в мої здібності та хотів, щоб моя мрія зіграти на зібрані разом якусь пісню здійснилася. Він не сміявся з моїх промахів чи з того, що я беру дихання не так, а ставився до моєї гри дуже серйозно і відповідально. Я точно вірю, що ми з ним зіграємо на небі разом для слави Бога. Коли розпочалася війна, він з перших днів пішов. Казав, що не може по-іншому. Казав, що хоче жити в вільній країні, щоб його діти ніколи не знали, що таке війна. Але при тому всьому він ще сам такий молодий. Казав, що найбільше боїться проявити свій страх перед побратимами. Він сміливо говорив про смерть, про те, як ми не цінуємо свою молодість і часто витрачаємо час надарма. Він був дуже гарячим і запальним у всіх своїх справах. Завжди наголошував – цінуйте час. Вадим познайомив мене з найпрекраснішою жінкою в своєму житті – Юлією. Як він нею цінував, захоплювався, тішився і радів. Казав, що не може повірити, що Бог благословив його такою хорошою дружиною. Пізніше жартував, що він нас познайомив, і я стала більше спілкуватися з нею, як з ним. Дякую Богу, що мала такого хорошого друга і хороший приклад в житті, хоч і на такий короткий час. Приклад бути вдячним за те, що маєш, приклад найвищого прояву любові до Бога, до друзів та до землі, який Бог дав йому життя. Йому сьогодні мало бути 23. Здавалося, ще довго жити і жити, але у полум'ї війни згорів, яка зробила безліч лиха в світі. Між датами малесеньке тире, там заховалися усі події, в сувої спогадів ми їх зберем, та не зуміємо зібрати мрії. А їх було багато, 23. Війна їх безпощадно спопелила. Молитви Боже, ти збери одну, і мир творити подаруй нам сили. Слава Богу. Богдан і Артем, у нас є присутні, дуже коротко, якщо є декілька слів. І я просив би тоді Михайла Адамович, сільський голова, це присутні, має бути, якщо не поверяє, що ви так дійшли ближче до нас.
ніколи не міг подумати, що буде така ситуація, але ми не міг про це подумати, бо тоді після кожного штурму мені розказував все, що було, як сталося. І я вже думаю, ну, через таке пройшов, то вже страшніше ніхто не буде. І ми з ним часто говорили про смерть, і я в нього питав: Вадим, ну ти розумієш, що ти можеш не вернутися. І мені було страшно, але він постійно говорив про свою смерть з посмішкою, і дивлячись на те, як він був до цього готовий, я впевнений, що він загинув з болем у серці. І це була одна з небагатьох людей, до чиї слів я прислухався, того, що його слова завжди підтверджувалися дією. Дякую. Ми з Вадимом познайомилися в таборі. І найперше, мабуть, я хотів би подякувати Богу за те, що він дав можливість нам бути знайомими через табір. Ніколи не забуду той батут в таборі, хто знає, той знає. Його тромбон, який він совав з собою завжди, три рази більше за нього в таборі. Переспівування там Емінема. І Вадим, завдяки Вадиму, моє пізнє дитинство, підлітковий вік і посередній час я провів в щирій і братній любові, про яку пише Бог в приповісті. І не хочу хвастатися, але він так мене любив, дуже любив. І завжди про це говорив. І як Артем казав, що ми часто говорили про смерть останнім часом з ним. І обіцяв там не плакати. Обичаю тим. Щось в руку попало. Ти зацінив. Попала твоя любов, попала твоя дружба. Дякую. Дуже дякую за такі непідробні, чесні, правдиві свідоцтва. Михайло Адамович, якщо ви є присутні десь, дайте про себе знати. Якщо ви є, ми хотіли вам так дати слово. Поки ми шукаємо Михайла Адамовича, я хотів би декілька слів буквально дати вас як представників православної церкви української. Хтось із вас хотів би, щоб поділився декілька слів спогадами. Бога нема конфесії. Господь є один, ми це віримо, ми знаємо це. Будь ласка. Слава Ісусу Христу! Дорогі слава! Дорогі брати і сестри, дорога родина, прийміть щирі співчуття утраті мужного героя, захисника нашої держави. Знайомство з цими хлопцями не відбулося на початку війни в школі міліції, коли як я священник почав опіку, де щось привозити, щось шукати, помогти вдітись, інші моменти. Ви знаєте, ці мужні хлопці, які при мені приймали присягу, між ними був Вадим і інші. Декому вже похоронили, з декому вже попрощалися. Але коли вони стояли на плацу, приймаючи присягу, я в їхньому образі бачив Давида, юнака, який не злякався, могутнього Голіафа, який прийшов для того, щоб загарбати, знищити, погубити, який прийшов на нашу землю, щоб брязкати металом, щоб нищити все те, що для нього є неблизьким. Тому що ворог, який прийшов на нашу землю, він не може усвідомити, хто такий українець. Він не може усвідомити, що людина хоче говорити рідною мовою. Він не може усвідомити те, що людина хоче молитися рідною мовою. Він хоче просто вести свої наративи, свої правила, погубити наш народ. Але саме оці мужні Давиди, яких є багато, різноконфесійних, ви знаєте, мене і гордість розпирає, що і в протестантських церквах, в баптистах,
І він же теж є мужній воїн, які не ховаються. Тому що ми знаємо, що багато хто зараз каже, а чому я? Я не повинен це робити, війна – це не для мене, для цього народжений. Але такі, як Вадим, вони роблять нашу перемогу. Вони роблять нас з вами спокій. І саме завдяки їм, ми сьогодні з вами спокійно просинаємося. Завдяки їм ми віримо, що перемога буде. Завдяки їм ми бачимо християнську любов, яку нам показав Господь наш Ісус Христос, який прийшов в світ, пройшов земне життя, покажався своїми добрими вчинками, чудесами, правдивість себе як істинного Бога, об'явлення Пресвятої Троїці, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, подавши своє життя за нас, за наші гріхи, за нашу недосконалість. Але в цьому є любов. І ось наші воїни виконують величну заповідь любові до ближнього свого, покладаючи душу за ближніх своїх. Нехай з Богом спочиває воїн Вадим, воїн Василь з нашого селя, інші воїни Дмитро, Ярослав, Іван і ще безліч, тому що їх можна називати сьогодні без зупинки, і це займуть години. А якщо взяти всіх, то це займуть сутки. Дякую їм за їхню мужність. Нехай мене з Богом спочиває. Слава Ісусу Христу! Давіть слава! Слава Україні! Давіть слава! Щиро дякую вам! Слава Ісусу Христу! Давіть слава! Кожен, хто сьогодні зібрався тут, у цьому місці, це не тільки родина полеглого воїна, це його і односельці, це його брати і сестри по вірі, це знайомі, родичі, далекі родичі. І кожен, хто зібрався, прийшов сюди для того, щоб проявити, принести, віддячити саме і показати саме свою частинку любові, ту любов, яку він у свій час посіяв у серця кожного, хто тут зібрався. Коли дивлячись, коли помирають, відходять від нас, покладають своє життя, віддають найцінніше, такі молоді воїни, молоді захисники, кожен із нас все більше і більше починає задумуватися саме ціна нашої свободи, ціна нашої рідної мови, ціна нашої незалежності, за яку борються сьогодні всі ці мужні хлопці, які боронять сьогодні нашу країну. Ми можемо собі роздумувати багато різних якихось питань, чи з ненависті, чи з любові Вадим взяв дорогу зброю? Звичайно, він взяв з любові. З любові та з тої любові, якою учить нас Господь. З любові до своїх ближніх, з любові до своїх рідних, до свого краю, до своєї мови, до своєї церкви. І кожен із нас сьогодні пригадував його життя. Хтось вперше познайомився, хтось пригадав його життя. І кожен зрозумів, що будучи молодим, амбіційним, він мав свої цілі, мав свою мету. Він йшов до цієї мети, йшов до цієї цілі, старався. Але коли ворог прийшов на це для того, щоб забрати наші землі, забрати наших найкращих чоловіків, синів, братів, його цілі помінялися в своєму житті, і найбільшою, найголовнішою його ціллю стала бачити вільну і незалежну Україну, в тій країні, де будуть розвиватися діти, де будуть зростати в мирі, спокої діти. І за, саме за цю ціль він боровся, і за цю ціль він поклав своє життя, віддав найцінніше, що в нього є. Проявив, знову ж таки, свою любов до всіх своїх ближніх. І, як і згадував сьогодні, один із його побратимів сказав, що ми маємо боротися і пам'ятати не тільки за тих, хто сьогодні ще воює на фронті, а так само і за тих, хто вже поклав своє життя. Ми повинні не забувати того, що вони віддали за нас. Ми повинні не забувати їхню ціль, їхню мету. І щоб те, що вони віддали за нас спокій, воно не було даремним. Слава Ісусу Христу! Давайте слава! Зараз я запрошую служителя церкви, Луцької відміни церкви, Шорецького Сергія, який поділиться коротеньким словом, потім буде особлива молитва за нашу Україну.
Насамперед я хочу висловити співчуття Юля тобі, батькам, братові, всім рідним, друзям, побратимам. Це велика втрата. І, знаєте, я хочу сказати те, що в мене на серці, те, що я відчуваю, і те, як я познайомився з Вадимом. Ми познайомилися насправді дуже недавно, хоча в одній церкві, але так складалися обставини, що ми ніяк не пересікались. То він є, то мене немає. І я про нього щось чув, і він про мене щось чув. І останнє, коли він був в Луцьку, там він товариш теж парамедик Славік, він домовився про зустріч. Вадим прийшов до мене в офіс, ми йому дали аптечки, там посиділи, поговорили, порозмовляли. І знаєте, от є люди, які, з яким ти перший раз бачишся, і ти відчуваєш, що це своя людина. Це людина, яка твого духу, яка от має те саме всередині, що і ти маєш. І якраз Вадим мені відчувся саме таким. І ми з ним потім листувалися, в нього я так неформально відповідаю за наших військових, завжди запитую, хто, що там, як в тебе справи. Я Вадиму писав, він теж мені відповідав. Минулу п'ятницю я йому написав, я знав, що їх вже перекинули під Авдіївку, написав, запитав, як справи. Він каже, тяжко, я йому псалом скинув з Біблії, подякував. Каже, тяжко, але тримаємося. Потім в неділю я знов написав йому, він казав те, що да, складно, але я цілий, все добре. І тоді я йому написав в понеділок, ще і вже не було відповіді. Вже не було прочитане повідомлення. Знаєте, якась містика, можливо, не знаю. Я в середу я відчував. Я пішов молитися до річки, і в мене всередині було відчуття тривоги. Я говорив з Богом, спілкувався і молився за Вадима, а всередині був неспокій. Коли прийшов на роботу там, з колегою моїм, який теж я вже знав, кажу, що Вадим не відповідає два дні, щось я тривожуся. І в обід вже знав про те, що Вадима не стало. Знаєте, я на війні з 14-го року, я знаю, що таке доброволець, я розумію значення цього слова, я розумію, що відчував Вадим як доброволець. І в мене з 14-го року в шафі лежав бронежилет. Я вже думав, що він ніколи не згодиться, що він нам буде не потрібний. Вже ніби відвоювали, вже от так, як є, вже така ситуація, маємо такого сусіда, що ж може бути гірше? А виявилося, що він може згодитися. І ми теж з Славіком, моїм побратимом, говорили про те, що коли ми в 14-му їздили на війну, Вадиму було 12 років. І от звідки в нього з'явилося ось це, да? Оце любов до рідного краю, бажання піти на захист, бажання відстоювати правду. От звідки? У мене старша дитина його віку. Я тільки зараз розумію, що це мій син. Я коли слухав його одну з промов, яку він в церкві нашій говорив, спеціально переслухав її, я навіть зацитую, що він говорив про молитву, він сказав, той час, який ми маємо на землі, є дуже обмежений. Люди живуть так, ніби думають, що вони будуть жити вічно, чи хочуть хоча б дожити до старості. А навіть якщо відняти війну, то ніхто не дасть гарантії, що ви доживете до старості. Це цитата Вадима. І я захоплююсь тим, що він у своїх 22 зрозумів те, що не можуть люди зрозуміти до самої старості. Він зрозумів головні сенси. Він зрозумів головне послання, яке Ісус Христос там залишив. Один з його апостолів, Павло, який сидів у в'язниці у окупанта, написав слова. Слова, які для мене є девізом. Я не чув від Вадима цю цитату, але я от в його житті я бачив просто між кожним рядком. Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. От я роздумую над цими словами і думаю, я їх люблю цитувати, я говорю ці слова.
Чи в той момент, коли я стану перед небезпекою, чи дійсно ці слова вони будуть залишатись моїм девізом? Вадим довів, і ці слова є його девізом. Вадим довів, що для нього ці слова не пустий звук. І, мабуть, те, що Бог сьогодні хоче сказати всім нам через ось ці обставини, через своє слово, через цей текст біблійний, він хоче нагадати, що ми всі, незалежно де б ми були, чи напередку, чи десь глибоко в тилу, чи за кордоном, чи в Україні, будь-де, ми все одно повинні пам'ятати про те, що життя, воно бентежне, воно дуже може рано обірватися, по різних причинах. І головне питання, де я буду, коли моє життя завершиться? Чи буду я з Богом? Що я скажу Господу, коли стану перед Ним? Ось це те найважливіше, що ми повинні запам'ятати і винести той урок, який повинен бути з нами протягом всього життя. Неважливо, скільки років нам, старші, молодші. Зараз буде співати хор, і після того ми всі помолимося за нашу країну, за нашу державу. Запрошую. Прославився в перемозі над ворогом, щоб ти прославився, Господь, в житті кожного з нас, в житті кожного захисника, кожної захисниці. Господи, і ми молимося, щоб ти підтримав наше військо, щоб ти дав сили, натхнення,
кожному, хто стоїть там в авангарді, хто захищає нашу державу. Ми просимо, Господь, щоб ти благословив кожного, хто вже воює і хто ще піде воювати. Щоб ти благословив їх своєю охороною, щоб ти благословив їх мужністю. Взагалі, щоб весь народ український ти поблагословив силою духу, незламністю і бажанням стояти за правду, бажанням стояти за істину, за твою правду, Господи. Ми хочемо подякувати тобі за життя нашого брата Вадима і за його дорогу життєву, за його правильні вчинки, за його правильні вчинки до самого кінця, до самої смерті, Господи. Ми дякуємо тобі за це. І просимо, щоб ти всім нам передав ось такий його дух з подвійною силою, щоб ми могли ось так любити тебе і ближніх, Господи, так як любив один. Нехай тобі, Господь, буде вся честь і слава, наше поклоніння, наше покаяння, наша молитва. Хвала тобі, Господи, Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь. Амінь. Знаєте, шановні друзі, наш час швидко біжить. Ще буквально декілька свідоцтв, буде пісня, і ми будемо підводити підсумки нашого служіння ось тут, тому що ще попереду нас інша частина нашого важливого служіння, яку ми також маємо здійснити. А я зараз хотів би, щоб декілька ще буквально людей, які хотіли сказати декілька слів, я запрошу на цю сцену Ксен, Андрій Валянюк, потім у нас буде говорити Яків Вознюк і Віталій Матвійчук. Я дуже хотів би, щоб ви були готовими зараз, мали слово, і після того ми будемо мати певні підсумки нашого служіння. Будь ласка. І 26 лютого 2023 року він мені написав. Написав одне прохання, яке ми з ним сподівались, що я ніколи не виконую. Ми дуже сильно хотіли, щоб цього не сталося, і щоб це повідомлення не завжди залишилось лише в вас в приватних повідомленнях. І, можливо, колись на старості. Але, на жаль, зроблю це через рік. Навіть трохи менше. Я трошки... Ну що ж, друже, не думав, що коли-небудь писатиму комусь щось подібне. Але ця інформація тільки тобі. Я щиро бажаю, щоб ця інформація не знадобилась. Я розумію, що можу загинути. Така правда. Я помирати не збираюсь. Але не завжди всі обставини залежать від мене. І мені страшно, і це нормально. Але я маю там бути. Це мій обов'язок. Перед Україною, перед українським народом, перед Богом і перед самим собою. Я хочу попросити, щоб тебе, щоб ти сказав Юлі і моїм друзям та родичам, щоб у разі моєї смерті після всього дарути. Після звичайного похорону я хочу, щоб всі близькі мені люди, які, звісно, захочуть, зібрались десь, посиділи під хорошу музику, згадали про історії, які зв'язують їх зі мною, щоб знали, заради чого я це роблю, щоб провели час і не журились. Я хочу, щоб спогади про мене викликали тепло і посмішку, бо я люблю це життя. Я люблю людей, яких Бог мені дарував, і люблю Бога, який запланував мені таке життя. Треба довіряти Богу. Якщо Його воля, щоб я помер, я помру і вдома. А якщо ні, то помру, то не помру, і пройшовши через пекло війни. Вадим відносився до свого боргу і свого обов'язку по-серйозному. І, чесно, я не знаю, чому він написав це мені. Я далеко не сама стійка емоційна людина, але весь цей рік, і знаєте, коли ми збирались з хлопцями в Темполя, в Юлі вдома, і цього ніхто не розумів, ніхто не бачив, але коли ми з ним дивились поглядом, і коли ми з ним обіймались, і коли ми з ним говорили,
Це було складно. І, напевно, якщо єдине, що сказати щось дійсно саме важливе, то за що я найбільше тобі, друже, дякую. Ти вірив в мене тоді, коли я в себе не вірив. Ти вірив в мене так, як не вірив ніхто. І ти бачив мені рівного друга, можливо, так, як ніхто ніколи не бачив. І я дякую за те, що він зробив для мене. І за те, що він завжди хотів, щоб я був більш сильний, він завжди хотів, щоб я не плакав на його похороні. Він дуже мене підбадьорював, дуже в мене вірив. І любив всіх нас, і любив Юлю. І дякую за ці роки, Вадим. І я вірю, що в небі ми ще зустрінемось. І в небі ми ще точно прийдемось. Трьох з Юлією колись в Луцьку. Дякую. Дуже дякую, друже, за твою щирість, за дружбу. Андрій Валінюк у нас досі присутній. Віталія. Юля Родина, прийміть щире співчуття від мене і моєї дружини Далі. Вадим, мені друг, брат, колега в минулому роді його занять. Нас об'єднувала віра, цінності, ну і музика. Дуже багато спілкувались, як бачились. Ми грали в шахи. Він митець в шахах. Він з 3 років вмів грати в шахи. Я просто знав, як ходять фігури. Але наші гри в шахи завжди переростали в полку бесіду, в теплу дружню бесіду. Просто біля дошки з шахами. 1.5 місяця тому, коли останній раз він приїжджав додому, ми пили каву з дружинами. Я спитав його, чи повернешся до музики? Він посміхнувся і сказав, ні, я військовий. Мене потішає той факт, що він повірив Богу, що буде жити вічно. Віримо і ми. Віра в доброго Бога допоможе пожити нам цю розлуку. І інші страждання, які спіткають нас в нашому шляху. Довіраємо Богу. Як і Вознюк, я хотів би також, ти сказав, ти багато років працював з ним, служив. Знаєте, розумуючи і плануючи сьогоднішній день зарання, суботній день, напевно, найменш, що я хотів би, про що я думав і що би я бажав, це бути тут. Сьогодні ми нашим дисциплінарним оркестром планували свято. Планували свято оркестрів в області, де ми хотіли мати таку приємну музичну зустріч в місті Ковалі. І ми в цей час мали бути там. Але Вадим планував Планували наш час дуже по-іншому, знаєте, і треба признати, що це дуже боляче. Наші шляхи з ним переплилися у 2016 році, коли він прийшов в симфонічний оркестр «Солідео». Знаєте, він прийшов дуже юним, йому було 15 років. Знаєте, які хлопці в цей час, в цей період життя? Там забув, там проспав, там прогуляв. Я мав багато своїх розмов. Ми багато розмовляли, він дуже швидко подивився, що дуже швидко. Я не відчував, нас різниця в віці 15 років, я не відчував цієї різниці, знаєте. Якось так вгадав, що ми дуже здружилися з ним, дуже подружилися. Я пам'ятаю момент, коли йому мама купила тромбона. Він був дорогий, він дуже цим цінував, він дуже його беріг. Він хотів, він мріяв бути музикантом. Я пам'ятаю, і дуже, моє серце дуже радіє, коли люди заключають заповідь з Господом, знаєте, я теж за нього радів. Згодом він забухався в Юлю. Вирішив поступати в Київську академію, і він також мені подзвонив, каже, я ще хочу з тобою порадитись. Ми з ним радились, і він поступив в академію музичну. Я теж там був 6, знаєте. Коли він
трошки вже ще пожив часу і вирішив одружитися, бо дуже його любив. Він так розгонив мені і каже, Яш, давай зустрінемося, я хочу з тобою порадитися. Я знову зустрічався, тому що, знаєте, Юля була тут, він був в Києві. Ми знову з ним спілкувалися. Він дуже багато з нами послужив, дуже багато. Він ніколи не відмовляв. Більше того, я вам скажу, він один з небагатьох, які, будучи вірним Богові, прийнявши заповідь з ним, він залучив оркестр ще декількох хлопців, своїх одногрупників, які разом певний період з нами грали в Софіжому оркестрі. Таких було небагато. І коли, знаєте, він був дуже, до речі, працьовитим. Він кожного разу, коли повертався до Луцька, він дзвонив і з моїм братом працював. Він дуже не хотів бути таким тягарем для своєї мами. Для своїх. Він дуже часто про неї добре згадував. І він дуже хотів мамі допомогти, бо мама йому купила тромбона. Я це так запам'ятав, знаєте. І коли прийшла війна, він в перший день зранку, каже, встав, зібрав речі і пішов на війну. Повернувся до Луцька, він одразу пішов із комат і долучився до тероборони. Згодом якось вони вже з Юлією дуже часто заходили до нас, додому. Наш він завжди був відкритий. Він кожного разу, коли він повертався в невеличку відпустку між боями в Луцьк, він завжди був присутній в нашому домі. Ми завжди багато з ним говорили з Юлією. І коли він одного разу прийшов і каже, Яш, я подав заявку в Азов. Знаєте, я дуже розхвилювався. Я переживав, ми говорили, спілкувалися, він каже, я прийняв рішення. Там, каже, побратими, таких ніде немає, каже. Ось. Ну, я мусив прийняти це рішення, знаєте, я його підтримував. Завжди говорив йому, писав, що молимося за нього. Пригадую одного разу, у нас був табір, це вже буквально півроку назад, табір музичної горія. І Вадим мені написав, Яш, я їду до Луцька. Давай зустрінемося. Ми зустрілися в кафе, ми багато спілкувалися з ним, з сім'ями. І знаєте, коли ми вже закінчили розмову, ми так обнялися, він каже, Яш, ти знаєш, може ми вже і не побачимося. Мене знову це зацепило, знаєте. Але після того Бог нам ще кожного місяця давав зустрічі. В вересні ми з ним бачилися. Він їхав, писав, казав, і ми зустрічалися. В жовтні ми так само зустрічали, в листопаді. І в грудні, 26 грудня, ми оркестр мали таку, знаєте, ми оркестр називаємо таку музична сім'я, знаєте, так. Нам дуже приємно бути разом, служити. І ми так, що Вадим з Юлією були, він дуже радо так спілкувався, ми багато пів дня спілкувалися, часу. І ми роз'їхалися. І цього разу він вже не написав, що він приїде. Але ми тут, знаєте, це боляче, насправді. Він був вірний. І я хочу, знаєте, для всіх нас побажати, давайте будемо вірним Богу до кінця. Ісус Христос сказав, знаєте, будь вірний до смерті, що я тобі дам? Ось так, так. Він каже, що я все на вітру, болі не буде, плачу не буде, а ми будемо всі радіти. І ми зараз хочемо оркестром заспівати вам, пробити вам пісню, яку ми разом співали. Війди, Ісус. Thank you.
нам би не вистачило сьогоднішнього дня і ночі, щоб розповісти про всі ці добрі справи, які зробив наш друг. Нам не вистачило би часу для того, щоб розказувати свідоцтва про нього, тому що нам є що розповісти. Наш час дуже невпинно біжить, і ми будемо підводити підсумки нашого служіння, тому що в нас чекає ще одна важлива частина. Ми повинні виконати волю Божу, яку насправді він заповідав для нас, щоб віддати тіло землі, і ми будемо мати ще одну особливу частину. Наш владик сьогодні приєднався до небесного війська, самого могутнього, самого сильного, самого славетного, якого ніколи не буде мати поразки. Наш владик приєднався до найкращого оркестру поклоніння і прославлення, де він може прославляти Господа вічно. Прийде час, прийде день, коли ми всі зустрінемося з ним. Незалежно від вашого статусу, віку, від вашої позиції в житті, буде день, коли ми всі зустрінемося з ним. Вадік, я точно переконаний, обняв вже Ісуса, Господа, в якого вірив і якого любив. Тому сьогодні звучить остання проповідь для кожного з нас. Я, підсумовуючи все те, що було тут сказано, хочу, друзі, всім вам побажати. Незалежно від того, яку ви церкву ходите, незалежно, хто для вас був Вадим, незалежно від того, що ви знали про нього і, можливо, що ви знали взагалі про Бога, перше, бажаю кожному з вас, шукайте Господа, друзі. Це найцінніше, що можна мати в житті. Шукайте Господа. Життя коротке, насправді. Біблія говорить нам про те, що буде день, коли ми всі станемо перед Господом. Ми станемо перед ним лицем до лиця. І нам сьогодні важливо збагнути, що є велика різниця знати про Бога і знати його особисто. Є велика різниця називатися іменем християнин і ним бути. Тому, дорогі односельчани, дорогі гості, дорогі друзі, всі, хто є тут присутні сьогодні, родина, я хочу щиро благати вас. Я вас не запрошую в якусь церкву, я вас запрошую до Господа. Шукайте Бога. Тому що виявляється, що можна все життя називатися християнином і нічого не мати спільного з християнством. Це важливо збагнути і усвідомити. Ми можемо якось прожити без Бога, але вмерти без Нього неможливо. Я щиро бажаю сьогодні кожному з вас повірити в те, що на цій землі був Ісус Христос. Усвідомити, що ми грішні люди, не тому, що ми щось зробили, а тому, що ми від природи гріховні люди. Покаяти в своїх гріхах. Сказати Господу просту молитву: Господи, прости мене. Дай мені вічне життя з тобою, коли моє життя завершиться. Так зробив Вадік в молодому віці. І четверте, слідувати за Господом, іти за ним. І цього достатньо для того, щоб бути спасенним. Щоб за порогом вічності провести всю вічність з ним. Ви скажете, цього достатньо? Так мало? Так. Бо Біблія так говорить, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто увірує, не згинув, але мав життя вічне. Нехай Господь благословить вас всіх, щоб ця остання проповідь Вадіка, яка звучить для кожного з нас, вона в'їлася в вашу пам'ять назавжди. Нехай Господь не дасть вам спокою, поки ви не вирішите питання вашої вічності. А вічність реальніша, ніж ми собі думаємо. І сьогодні це свідченням того, що ми не безсмертні люди. Нехай Господь благословить нас всіх, потішить нашу родину, дружину, брата, батьків, рідних, близьких, всіх, хто знав його. Нехай Господь благословить нас і добрі спогади залишаться про нього. Ми зараз будемо молитися, подякуємо Господу за цей добрий час, який мали тут, в домі молитви. І розкажемо порядок, який чекає на нас далі. Давайте ми підіймемося і помолимося. Господи, ми хочемо тобі щиро подякувати. Нам важко сьогодні дякувати, але розуміючи шлях життя нашого брата і друга Вадима, ми хочемо сказати дякуємо за його життя. Ми дякуємо, що ці 22 роки він прожив, будучи вірним тобі, Господи, будучи вірним своїй державі, який народився, будучи вірним своїй дружині, друзям, побратимам. Господи, дякуємо за його вірність. Ти сказав в своєму слові, що немає більшої любові, коли хто віддав би життя за друзів своїх. Ось ми бачимо ту любов сьогодні. Це велика ціна. Надзвичайно дорогоцінна ціна, але, Господи, ми дякуємо тобі за земний шлях нашого брата і друга. Ми молимо, благослови нас живих сьогодні тут, на землі. Пам'ятати і розуміти про вічність, яка прийде в наше життя, хочемо його того чи ні. Благослови нас прожити недаремно життя своє. Дай виконати волю твою на цій землі і прославити тебе.
Благослови Юлю, родину, сім'ю, близьких і рідних, хто зараз не може описати біль свою словами. Господи, потіш ти є наш мир. Господь, ти є наш мир. І я прошу, щоб ти потішив нас і благословив. Будь благословений і прославлений через ці тяжкі дні, які ми переживаємо сьогодні. Хай ім'я Твоє буде возвеличене і прославлене, великого, люблючого, триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Час від часу він з Юлією відвідували нашу громаду, наші зібрання. А пізніше він звернувся з проханням про те, що він бажає перейти в нашу громаду членом церкви. Каже, бо будую своє життя, планую одружитися, планую переїхати в Луцьк на постійне місце проживання. І каже, я собі приглядався, яка би громада була би добрим мені моментом в тому, щоб мені поклонятися Богу. Звершувати йому служіння перед ним. Знаєте, я мав можливість благословляти Юлю і Вадима на сімейне подружжя. Мав можливість розділити з їхньою родиною і з ним свято радості, свято утворення нової сім'ї. Сьогодні, на жаль, я розділяю з вами сьогодні сум всієї родини, всіх знайомих і близьких. Я вчора перечитав особисте свідоцтво Вадима, яке він написав від своєї власної рукою, де він пише, що з 6 років він активно вже читав Слово Боже. В 11 років він покаявся і правильно, дослівно процитую, дізнаватися більше про того, хто спас мене. В одному із відео, яке Вадим поділився, на фоні звучить наступний текст. В Біблії є один вірш, про який я іноді думаю, часто думаю. Там сказано, і почув голос Господа, який його промовляв, кого пошлю і хто піде для цього народу. А я відказав, ось я, пошли мене. Пошли мене. Знаєте, в моїй пам'яті Вадим завжди залишиться живим. І я його для себе описав такими словами. Сміливий, розважливий, вірний. Таким я запам'ятаю тебе, Вадим, брат мій, Вадим Прокопчук. Цей складний час, друзі, для всіх нас, для всього народу, це завжди випробування наших переконань. Це виклики, які притискають нас, і цей час показує, хто ми насправді є. Показує наші принципи, показує наше виховання. І сьогоднішні всі свідоцтва для мене – це свідоцтво того, що батьки добрий мали вклад в свого сина, добрий вклад зробила церква, місцеві люди, його друзі, які сформували його як чоловіка, про якого сьогодні маємо таке добре свідоцтво. Хтось сказав, у критичній ситуації ти не піднімаєшся до рівня своїх очікувань, а впадеш до рівня своєї підготовки. Я про Вадима бачу, що він вкладав в підготовку свого власного життя достатньо сильно, навіть спланував сьогоднішній день. Коли багато з нас говорили про те, що він свідомо знав, що його могло чекати.
він готував себе до гіршої ситуації. І певно, що і тому десь в тому і розуміння, і підготовка і Юлі, і родини, хоч як би не було гірко, але він до цього про це сміливо міг говорити. Знаєте, ми живемо живою надією на Бога, який був відомий нашому брату. І тому ми насправді не геть в розпачі, тому що живемо живою надією на Бога, який силою, якою воскресив свого Сина Ісуса Христа з мертвих, Він сказав такою силою і воскресить і всіх, хто вірить в Нього, і одного разу помруть. Бо це єдина, остання крапка, яку повинна завершити смерть. Але потім ми будемо відроджені до життя, або до життя вічного з Христом, або до життя вічної загибелі. Мій брат Вадим Прокопчук, він, я знаю, який шлях вибрав, і тому я планую з ним сьогодні зустрітися. Не сьогодні, а планую з ним зустрітися за той короткий час, який визначив і для мене мій Господь. Я пропоную кожному з нас сьогодні долучитися до молитви, проаналізувати своє власне життя, чи ми готові справді сказати за свою віру, чи вона приведе нас до вічної оселі, чи вона нас приведе до зустрічі з нашим братом. Пропонуємо селитися і помолитися. Боже наш, Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь. Підходимо до важливої миті в нашому житті, коли ми можемо сказати нашому брату, нашому другу до зустрічі. Ми не кажемо прощаємо, ми кажемо до зустрічі. Тому ми дуже просили, у порядок буде наступний, хор виконує пісню. І під час цієї пісні ми просимо самих близьких попрощатися з нашим братом, з нашим другом. Після чого буде передний прапор, і ми оголосимо, яким чином буде подалі наші дії. Будь ласка. Thank you.
на групу. Президента України, головнокомандувача Збройними силами України. Прийміть ці прапори як символи держави, за яку віддав життя ваш чоловік. Прошу витримати цю біль і пам'ятати. Герої не вмирають. Побратими, прошу підійти, накрити свого героя. Прошу розійтись, звільнити дорогу. Помстимось! Помстимось!
Господи! Дякую, хто прийшов дати ушану моєму другому брату. Не забувайте про його почин, його життя, те, як він жив і те, як він помер, і за що він помер. Пам'ятайте про це, але з посмішкою про те, як нам треба жити, як нам треба старатися жити. Дякую всім, хто був, хто підтримав.